Гроші української казни для будівництва міських об'єктів. Владислава Трошенко на щотижневій нараді доручив відповідальному управлінню звернутися з листами до народних депутатів, аби залучити кошти держави, передбачені, зокрема, Фондом соціально-економічного розвитку. Зважаючи на те, що у 2021-му фінансування Фонду регіонального розвитку вдвічі зменшене, дана субвенція у розмірі 6 мільярдів гривень – це ресурс, на який Чернігів також може претендувати. Якщо 6 мільярдів поділити на там, навіть 300 депутатів, то це 20 мільйонів гривень на кожного. І в нас є проєкти будівництва 23-ї школи. Можливо, якщо це нам вдасться, то в осінь війти в будівництво палацу спорту. В цьому році ми заклали кошти на проєктні роботи, на будівництво Центрального парку культури і відпочинку. Крім будівництва цих важливих об'єктів, у прийдешньому році місто також планує зробити більше ремонтів у житлових забудовах, прокласти нове асфальтобетонне покриття на багатьох магістралях – Івана Мазепи від танку до хімволокна, вулицях Шевченка, Доценка, Космонавтів, другий шар на Київській та новій дорозі на Шерстянку. Окремо благоустрій перевокзальної площі, ремонт в'їзду до міста через Лісковицю та розв'язка по 1 травня кільцевій Шевченка. А ще облаштування тротуарів і дороговартісна заміна підземних комунікацій від Гончої до Грибоєдова. І те, скільки з цього реально вдасться виконати, залежить і від роботи народних депутатів для своїх виборців також. Треба пам'ятати завжди, хто ти, звідки ти, де ти народився. Це треба ці речі пам'ятати, і там чи хтось згадає, за який закон ти голосував, чи не згадає, то історія покаже. А от там, де ти допоміг реально щось збудувати, залучити кошти по якійсь із державних програм, оце буде пам'ять про твоїй роботі. Принагідно, міський голова подякував тим обранцям, які голосували за залишення акцизу на пальне у місцевих бюджетах, адже це суттєві кошти, які підуть на розвиток інфраструктури Чернігова. А також висловився щодо виступу народного депутата від Чернігова Олега Семінського на сесії міської ради 24 грудня. Що я бачу в цьому виступі? В цьому виступі я побачив чітко вільний 205 округ. Я думаю, що політична партія «Рідний дім» скористається цією нагодою і запропонує більш ефективного для громади міста представника у Верховній Раді України. Відкидаючи звинувачення Семінського, мовляв, саме міський голова замовив висвітлення секс-скандалу переписки нардепа з працівницею фірми дружини, Владислава Трошенко наголосив, що до цього жодного стосунку немає. Я стверджую, що ніколи я цим не займався, ні по відношенню, ні до кого. Я жодної розмови не записав. Ну, тому що в мене є мої принципи. І я вже в тому віці, коли я ці принципи не міняю. Я цим не займався, більше того, в даному конкретному випадку даного депутата я стверджує, що добре, що хоч одному виборцю він зробив добре. Незважаючи на це, кожна людина на своєму місці має виконувати покладені на неї обов'язки, впевнений очільник Чернігова. Депутатський мандат – це відповідальність перед тисячами людей, і зроблені справи та відстоєні інтереси громадян – важлива частина тієї роботи.